Катерині 21 рік. Стати медиком – мрія дитинства. Її мама працює у лікарні. Надихнувшись нею, дівчина пішла навчатись у Дубенський медичний коледж. В кінці 2022-го Катерина влаштувалась на роботу у службу надзвичайних ситуацій. Вважаючи на те, що я дуже люблю ризик, мій потяг до ризику тягнувся ще дійсно з самого дитинства. І любов до медицини, я думаю, вони ідеально поєдналися у професії фельдшера-рятувальника. Коли я дізналася, що є вакантне місце, думаю, все, моє, я мушу тут працювати. Прийшла на роботу, спочатку було зовсім незрозуміло. Все нове, специфіка зовсім інакша, ніж у стаціонарі, до прикладу. Є з чим зрівняти. Спочатку дівчина пройшла первинну навчальну підготовку, далі місяць стажування. І ось вже більше року вона працює у ДСНС. За словами Катерини, робота складна, бо ти бачиш горе людей. Робота не є легкою. Треба бути стресостійким, морально загартованим, фізично неслабким і мати все-таки добру витривалість. Багато устаткування знаходиться у медичній сумці фельдшера-рятувальника. Укладка має містити усе необхідне для порятунку населення. Медична укладка, сумка R1, вона включає в себе все найнеобхідніше для надання медичної допомоги як цивільному населенню, так і потерпілим. Мішком використовується при наданні допомоги людям із раптовою зупинкою кровообігу, розпочинаємо з масажу серця, після цього використовуємо мішок ампул. Також є шини, тазова шина, шини для фіксації кінцівок, перев'язувальні матеріали різного виду, засоби для зупинки кровотеч, антисептичні розчини. Чималу сумку з медичними засобами та дітній дівчині самій важко підняти, каже Катерина. Проте колеги допомагають. Будучи жінкою у чоловічому колективі, вона не відчуває тиску від протилежної статі. В колективі люблять, в колективі там, можна сказати, так опікуються, знаєте. Ну, як до дівчинки відносяться. Проте під час виконання завдань за призначенням, ну, типу, ми вже всі однакові. Робота фельдшера-рятувальника – це не тільки про медичну допомогу. Як каже Катерина, тут ти повинен вміти усе. Окрім надання медичної допомоги, повинна вміти працювати із обладнанням, яке є в нашій машині, на якій я виїжджаю, і знати його техніку, ну, характеристики, і вміти ним користуватися. Це спеціально аварійний рятувальний автомобіль середнього типу. Він містить в собі не лише певні засоби для надання першої медичної допомоги чи загалом для надання допомоги. Також в ньому є комплекти гідравлічного та електричного інструменту. Також є маслостанція, яка за допомогою шлангів для маслостанції під'єднується до цих інструментів і типу можна ними вже розпочинати роботу. Медики повинні вміти користуватися усім обладнанням, яке є в даному автомобілі, шанцевим інструментом, освітлювальною установкою, так само гідроелектроінструментом. Це все входить в наші функціональні обов'язки. Не дивлячись на усю складність обраної професії, Катерина любить те, що робить. Мені дуже подобається робота. Подобається робота за рахунок того, що це не передбачено. Тобто ти ніколи не знаєш, на що ти виїжджаєш. Ну, тобто ця інтрижка, це адреналін, ну, мені подобається. Це все-таки моя специфіка. Обрати таку професію означає взяти відповідальність за життя людей. І навіть молоді дівчата не бояться це робити. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.